Що я болить? Защемило зранку. Доброго ранку всім, хто у цій порі разом з нами. Програма «Спортивна країна» вітає вас. Сьогодні до нас у студію завітала капітан жіночої збірної України з біатлону, олімпійська чемпіонка Олена Підгрушна. Олена, дуже дякую вам, що ви знайшли цей час і завітали до нас у студію. Дякую, доброго ранку. Сьогодні я пропоную відійти від формату теми біатлону, все ж таки поговорити більше про вас, про вашу особистість, оскільки спорт – це не 100% вашого життя. Чи я помиляюсь все ж таки? Ну, майже 100%, але, звичайно, є інше життя поза межами спорту. Через такий дуже насичений графік не було у вас колись бажання так от взяти одного дня і все покинути спорт і відійти, наприклад, у господарство? Ну, звичайно, бажання було, і, напевно, кожного року воно приходить, особливо, коли зимою місяцями ти не приїжджаєш додому, не бачиш друзів, рідних, то, звичайно, такі думки, а може все покинути, а може закінчити, а може пора. Але потім все рівно виходиш на гонку, все рівно надихаєшся, особливо, коли перемоги, і розумієш, що ні, ще є порох в прохівницях, і є бажання, і встигаєш потім повернутися додому і весною насолодитися всіма. Зараз у вас відпустка. Наскільки вона тривалою буде? Що плануєте робити? Можливо, в якусь теплу країну завітаєте? Ну, загалом в біатлоністів відпустка – це квітень, але так як я не вдалося мені продовжити далі сезон, то моя відпустка збільшилась на 2 місяці. І зараз я все ж таки хочу ще продовжити лижний сезон, покататися і на бігових лижах, і на гірських лижах. Не набридло? Ні. Тобто ще знаходити час і ще й на лижах покататися? Це, напевно, той фанатизм, який буде до кінця життя. Таке от сьогодні прекрасна погода в Києві, я вийшла з великим задоволенням, прогулялася. Думаю, просто таке дике бажання появилося покататись на лижах, постріляти. Ну, шкода, в Києві немає стрільбища. Взагалі, яка ваша найулюбленіша пора року? Ну, напевно, все ж таки весна, так як от весна, ну, найбільш така активна пора для мене, тому що тут сезон закінчився, тут можна кудись поїхати, відпочити, такі якісь. Вона вас просто асоціюється з закінченням сезону, так, можливо, так, весна. І з початком нового, тобто такі, можна і на море, можна і в гори, можна і додому, ну, тобто от є якийсь певний час, який належить тобі. Так все ж таки на море, можливо, в теплу країну, до теплої країни збираєтесь чи? Поки що ще ні. У мене ще зима, вона мені ще не надоїла, я насолоджуюсь снігом. Актуальне питання, особливо для жінок, як вберегти зараз шкіру від морозів? Як олімпійські чемпіони вберігають свою шкіру, котра завжди під тиском цих от високих температур? Точніше, низьких, вибачте. Ну, звичайно, креми, масла, ну, ми вже так з дівчатами при методом проб і помилок вияснили, що все ж таки найкращий засіб, особливо, коли там градусів вже 15-17, і нам йти на тренування, то ми користуємося лише олійкою. Ага. Тому що будь-який крем, він зволожуючий, а волога не потрібна, тому що вона ще більше обмерзає. Да, і от коли такий сильний вже мороз, масло, воно, звичайно, все блищить, звичайно, на роботу в такому макіяжі не підеш, але нам на морозне тренування в самий раз. Гарна порада. Де було найхолодніше, де ви були? От така найхолодніша країна. Ну, цього року це Корея. Вона переплюнула весь сезон, тому що навіть коли я вже під'їхала трішки пізніше, дівчата ще застали ще більші морози. Коли я була, вже, напевно, опустилося до градусів 15, але дуже сильний вітер. І таке враження було, ну, от реально по відчуттях, це градусів 25-30 морозу, ти вдіваєшся просто по максимуму, але нам же ж потрібно рухати, я не можу в шубі кататись на лижах. Звичайно, одяг все рівно і продувається, він досить легкий. І лице, шия, все просто наскрізь пронизується цим вітром і холодом. І такий, ах, коли цей жах закінчиться, але все рівно, ну, це є робота, тренуєшся, бігаєш. Ви трішки пізніше додалися, так би мовити, доєдналися до команди через стан здоров'я. Як ваше здоров'я зараз? Ну, вже от, в мене вийшло так, що я от перед Олімпійськими іграми якраз також догнав в мене той вірус, що дівчата. А який вірус? Ну, так вийшло, ми в той момент знаходилися в Рейтенвінглі після етапу Кубка світу в Рупольдінгу. Так. І чомусь, ну, чи в готелі, чи десь на тій території, ну, дійсно, ми всі разом там схопили якийсь вірус, тому що по симптомах,
перебігу подій було дуже однаково. І просто далі хто як справився. Когось зразу температура, от як в Насті була, буквально там через два дні 38, і вона швиденько потім від нього відійшла. В когось потім перейшло в бронхіт, як от Валі Семеренко. Юлі Джими також, вона ніби швидко перехворіла, але потім трошки довше відходила. У мене вийшла ситуація, що в мене ще організм тиждень часу боровся з тим вірусом, і я була і нездорова, і не хвора, а потім все ж таки догнало. Так, і тому вийшло так, що вроді імунітет був досить сильний, боровся до останнього, але це мені зашкодило, тому що я під часу довго затрималася, і тому пізніше прилетіла на Олімпійські ігри. І також, коли ви вже поверталися з Олімпіади, просто, не знаю, в літаку чи десь на пересадці, от просто в літаку мені вже стало погано, почало в носі крутити, чхати, насморк почався. Ну і от коли прилетіли, ні з того, ні з цього почала кашляти, вже навіть не могла толком інтерв'ю дати, тому що просто не давало. Але це буквально 2-3 дня, я вже була на ногах і каталася, і на лижах. Ну, сподіваємося, що більше вас здоров'я не зашкодить. За останній місяць надоїло. Так. У спорті ви лідер, а у відносинах, у житті ви більше хто? Яку звикли позицію займати? Більш таку лагідну чи все ж таки лідерську позицію? Ну, все ж таки, от, напевно, як жінці хочеться мати під боком сильну людину, на яку можна завжди покластися, не дивлячись на те, що дійсно я лідер по натурі як такий, але хочеться, щоб хтось був поряд сильніший. І так склалося, що в мене в сім'ї батько військовий, він от завжди у нас був голова, як сказав, так має бути. І в спорті там тренер, ну, краще у відносинах лагідно, правильно так бути? Принаймні, я так шукаю зараз, сильнішу людину від себе. Зараз стріли Амура вразили ваше серце? Поки що вони все десь по габаритах проходять. Добре, десь на трасі ще. Добре. Ви несли прапор в Олімпійських іграх. Так. За вас проголосували майже більшість спортсменів нашої збірної. За що Олена Підгрушна так подобається іншим? Ну, напевно, це... Які якості вас цінують інші? Це треба, напевно, тих інших питати. Ну, можливо, щось подумайте. Я не можу сказати, що людям подобається мені. Можливо, мої фінішні кола. О, ну, добре. А взагалі, зв'язок з вболівальниками. Чи дуже близько до серця сприймаєте критику на свою адресу? Я не можу сказати, що близько до серця. Точно можу сказати, що коли конструктивна критика, вона є корисною і вона приносить тільки плюси. Але, звичайно, коли є критика просто абсолютно якась безтолкова, то її просто переглянув і забув на рівному місці, тому що є дійсно люди, які абсолютно не розуміють, що пишуть, не розуміють, вони то критикують, але абсолютно не розуміють, чому сталася іменно ця ситуація і чому от власне, так оскільки, відбувається. Ну, і багато диванних таких експертів, не тільки у спорті, в політиці. Не хочу нікого ображати. Так, це буває. Ви одного разу на інтерв'ю процитували одного з тренерів, фразу таку, котру вам сказали, що гвинтівка, один тренер вам сказав, що гвинтівка – це ви маєте з нею спати, лягати і взагалі жити нею. Для вас гвинтівка – це як продовження руки, чи все ж таки виключно засіб, з якого стріляють у біатлон? Ну, точно не можу сказати, що це виключно засіб, тому що... Все ж таки зруйнилися, так? За стільки років, звичайно, ти маєш відчувати і стрільбу як таку, і, звичайно, гвинтівка – це має бути частиною тебе, тому що, особливо на цих великих пульсах, вітер, сніг, ти просто, от, коли ти стоїш разом, чи лежиш, чи стоїш з гвинтівкою, це одне ціле, це немає ти і вона. А чим унікальна кожна гвинтівка? Кожен приклад робиться індивідуально під спортсмена, в залежності від висоти, довжини, всі антропометричні дані різні, також маніпуляції, хтось швидше, хтось повільніше, все індивідуально. Тобто кожен приклад вже у професійного біатлоніста, він є індивідуальний, немає двох однакових прикладів. Тобто ви не можете її позичити комусь там, чи дати, це неможливо? Неможливо.
раніше у нас, особливо коли в естафеті, є правило брати запасну гвинтівку. Звичайно, ми брали в тієї дівчини, яка не стартувала естафету, ну, або в хлопців, якщо не було. І, звичайно, дуже складно було підлаштуватися під чужу, тому що повністю та гвинтівка підлаштована під іншого спортсмена. І оцього року, ну, знову ж таки, під олімпійський сезон, і дякуючи тому, що купили нові гвинтівки, в нас появилася можливість зробити запасну гвинтівку на всю команду. Був такий більш-менш нейтральний приклад, ми його так підігнали під все, і навіть дивувалися, що от дійсно вийшла така якась універсальна річ, під яку могли і я лягти, і Віта, Валя, ну, тобто у нас і ріст різний, і руки довжина різна, але ми от якось так поріднилися з нею, всі були задоволені, то що дійсно от зробили такий от нейтральний, але підходящий для всіх. Ви найвища, да, в команді, за зростом. Скажіть, от Лаура Дельмаєр колись на інтерв'ю сказала, що їй було дуже приємно, коли Габріела Каукалова її назвала, вибачте, кобилою. Скажіть, от чи вам було б приємно, якби якась суперниця такого рівня, як та ж Кайса Макарайнен або там Лаура Дельмаєр, сказала б про вас щось начебто образливе, але те, що говорила про те, що ви все ж таки на рівні з ними? Не знаю, навіть складно уявити. Але скажу, коли, ну, ж таки, після... Того разу вам Лаура Дельмаєр, до речі, сказала, що ви, що мені було якось вона сказала, що на фініші фінішувала разом з Оленою Підгрушною, така сильна українська спортсменка, і вам це було приємно. Ну, в нас був от якраз такий знаковий фініш, легендарний, він на руки залишиться і в моїй, і в її пам'яті. От, і після того фінішу там в соцмережах з'явилася фотографія, де була я і ракета, і написано «Найдіть 10 відмінностей». Звичайно, це було приємно, але розумієш, за що це, то тут точно образ ніяких немає. Також ви сказали, в великому спорті немає друзів, але у вас все ж таки була Наталя Бурдига, нині це Очі наш, Наталя Очі наш. Наш, це фамілія. Я кажу, що це фамілія, так, прізвище відомого словацького біатлоніста, якого вона взяла після одруження, яку вона взяла після одруження. Зараз як, підтримуєте відносини? Так, ми спілкуємося, і з Мартіном спілкуємося, я постійно йому кажу, в тебе совісті нема, ти в мене Наташку забрала, я скучаю за нею. Звичайно, жартую, але вони живуть, і вона йому допомагає в тренуваннях, і в стрільбі, там, і закінчила курси масажа, тобто вона з ним їздила на збори, ну, і зараз от всячески допомагає чоловіку в спортивній кар'єрі. А суперниці, є якісь такі, от, які ви просто не виносите? Наприклад, той же самий, знаємо, Прошепелева, Фуркада, які один одного просто обожнюють. У вас є такі? Ні, просто я деконфліктна людина, і якось я навіть не можу уявити, яка би мала би бути спортсменка, щоб в мене було там прям відразу до неї. Звичайно, мені не подобається там якісь більш наглі спортсмени, які от навіть стартуючи там масовий старт, є, ну, деякі екземпляри попадаються, які от якось спеціально там починають там чи палками, чи на лижі наступати, чи ще щось, ну, якісь такі маневри. Але зазвичай потім та ж спортсменка і страждає від цього. Тобто так складаються обставини, що вона потім в кінцевому результаті або падає і сама себе, в принципі, наказує за таку поведінку. Таке я не люблю. А в основному у нас дівчата абсолютно всі мирні, спокійні. Білоруська Дар'я Домричева отримала золото. Очікували від неї такого? Ну, від Дар'ї, звичайно, очікували, не дивлячись на те, що вона тільки недавно з декретної відпустки, вона доказала ще минулого року на чемпіонаті світу, що вона повернулася не туристом, а повернулася переможницею. А те, що білоруська команда виграла естафету, це, звичайно, було тоді здивування для всього біатлонного світу, тому що, в принципі, та естафета при тих погодних умовах – це була просто якась фантастика. Це, напевно, найцікавіша естафета за останніх, ну, не побоюсь сказати, десятиліття. І тим більше на Олімпійських іграх це було просто феєрія. І бачили, які погодні умови були. Так. Це шквальний вітер, сніг на трасі. Дуже складно було. А ще про український спорт. Фрістайлер Олександр Абраменко. Очікували? Очікувала. Дійсно очікувала, тому що мені пощастило поспілкуватися з ним і з іншими спортсменами після відкриття змагань. Ми
виходить, ми прийшли парад, трішки посиділи і потім пішли додому, так як було досить прохолодно. І от якраз і Абраменко, і там ще кілька спортсменів, ми разом поверталися додому і потім вечеряли, не знаю, як це вечеря чи обід був, але там вже була ніч. Вдалося поспілкуватися, якраз ми обговорювали там і суддійство, і підготовку, і тренування. І от тоді мені вже попало в очі його от зібраність, його оце налаштування, концентрація. Я думаю, ну, напевно, все ж таки, що щось від нього потрібно очікувати. Ну, от це було таке моє внутрішнє відчуття, звичайно, нікому нічого не говорила. Ну, і те, що він справився із емоціями, він потім ділився, як він хвилювався, як його там... Ну, йшов виплеск емоцій цього переживання, хвилювання, і як його обрадувала та кількість українців, яка присутня була в той день на його цьому фінальному стрибку. Він був в захваті. Ну, приємні, це були дуже приємні емоції спілкування і до медалі, і після медалі. Ну, я вважаю, це людина з великої букви. Те, що він зробив, тим більше також напередодні в нього була велика травма, він встав на ноги після цієї травми і от доказав, що він найсильніший в світі. А з ким ми з українського збірної потоваришували в Пхьончхані? Ну, фактично, в мене була можливість поспілкуватися зі всіма, тому що в мене тренування були десь в той час, коли... І в цих спортсменів були тренування. А коли вже мої дівчата, хлопці готувались до змагань, ну, тобто в мене було більше вільного часу на спілкування, ми більше пересікалися. Ну і, кажу, абсолютно зі всіма. І саночники, і скелетоністи, і фристайлісти, і гірськолижники. Ну, зараз пофамільно всіх не назву, тому що не запам'ятала. Але мені дуже сподобалися ці спортсмени. В кожного очі горіли, і не дивлячись на ці всі... Там багато було невдач, був випадок, коли ми просто з однією спортсменкою пересікаємося на вулиці, в неї очі червоні, сльози рікою, каже, що сталося? Вона каже, та я от йду, згадала свій прижок і не можу заспокоїтися. На слідуючий день ми повертаємось, ну, приблизно та ж сама обстановка, і я приблизно в такому ж стані. І вона мене починає заспокоювати. Емоцій дуже багато. А інші спортсмени, до речі, що казали? Які слова підтримки, можливо, чи що? Ну, ти ж кажеш, що ми от в залежності від того, в кого була чи гонка, кого, чи змагання, так, ми ж хтось виступає, хтось тренується, потім помінялися місцями. І, звичайно, в будь-якому випадку ми тільки можемо підтримати. В таборі все ж таки була підтримка така, так? Абсолютно, абсолютно. Ми, от, неважно, чи була перемога, чи поразка, ну, кожен намагався підтримати, тому що кожен знає, скільки цей спортсмен зробив для цього. Які кажуть, ну, одиниці знають, що... Перед виїздом на Олімпійські ігри я вставала в 3-й ночі, в 4-й ранку робила тренування, тому що я вже починала адаптовуватися до корейського часу. І мені, ну, там батьки кажуть, ну ти, напевно, вже з глузду з'їхалася, вже до такого дійшло. Але я розуміла відповідальність, розуміла, що мені потрібно це зробити, щоб, приїхавши в Корею, я вже могла повноцінно проводити тренування без адаптації до часу. В принципі, це мені вдалося зробити. І так кожен спортсмен. Зробили максимум, навіть більше, чим могли. Ну, але є інші фактори, які повпливали на результати. Можливо, якісь? Скажете, які фактори? Ну, елементарний вітер. Знову ж таки, Саша також обговорювали це питання. Абраменко, так? Так. Я кажу, а як у вас повітря? Ну, там, які дозволені, недозволені? Він каже, ну, в принципі, дозволено. Спускайся і все залежить далі від тренера. Але може бути порив вітру під час вже маневра. Десь щось знесло, і ти не можеш цю погодну стихію контролювати. Те ж саме в біатлоні. Багато хто, а ці стріляють, а ці не стріляють. Але мало хто знає, що, допустимо, в Кореї навіть під час тренування, це чітко відчула, тому що в мене тільки на тренуваннях могла це зробити. Тобто стріляю по 6-й установці, потім по 1-й. А це вже поправка йде на корекція на прицілі. Ага. Хоча вітер однаково дує. Ну, знову ж таки, якщо спортсмен пристрілявся перед тим на 1-й установці, а під час гонки попадає, ну це коли масовий старт, там, чи пурсуїт, чи естафета, він попадає на там, ті дальні установки, він робить поправку на вітер.
але складно вгадати, власне, поправку на саму установку. Угу. Тому що в них були тільки офіційна гонка, ну, тренування, офіційна вже, ну, гонка, тренування, гонка. Угу. У мене було більше тренувань, і я чітко на тренуваннях цей момент відчула. Тобто, і деякі дні навіть відрізнялись один від одного. Угу. І чому от той самий Фуркат, причому, що в нього завжди, ну, рідко коли бувають проблеми зі стрільбою. На тій самій естафеті в нього було багато проблем. Він і корекції робив, і переізготавлювався, і готувався, тому що пристрілка в них була на передніх щитах, а потім він стріляв вже набагато далі по стрільбищі. Різниця просто величезна. Тобто, все ж таки, бачимо, що багато факторів все ж таки вплинули на результат. І просто там, знову ж таки, вітер, коли дує в одну сторону, можна зробити поправку і стріляти. Коли він під час 5 вистрілів, він дує в 3 різних сторони, через кожних 2-3 секунди міняється. Ну, це неможливо вгадати. Ну, зрозуміло. Ну, ефірний час, на жаль, добігає кінця. Останнє таке питання у мене. Ви у дитинстві займалися танцями. Якби вас зараз запросили б на проєкт «Танці з зірками», по-перше, погодились? І друге, кого б взяли у партнери? Нехай це буде найкращий, за версією Олени Підгрушної, найкращий спортсмен України. Просто. Ні, ну зараз відповідь напрошується само собою. Звичайно, для мене в даний момент це Саша. Олександра Абраменко запросила. І погодилися б, так? Так. Олена, дуже вам дякую за відвертість, по-перше, за щирість. Надіюсь, дівчина Олександра на мене не образиться. Ну, сподіваємося, що їй не образиться. Тож дякуємо вам за відвертість, щирість, що завітали до нас у студію. Дякую. Дякую. Гарного дня. Дякую глядачам, що дивилися.